На Ужгородщині у межах ремонту маршруту Н-13 укріплюють відкоси на звуженій ділянці дороги. У службі автомобільних доріг у Закарпатській області зазначають, в Ужгородському районі між селами Кам'яниця та містом Перечин проводять роботи із укріплення відкосів на звуженій ділянці. Після виконання цього етапу дорожники влаштовуватимуть систему відведення води. Окрім цього, під час ремонту планується виправити дорогу у повздовжньому профілі шляхом збільшення висоти насипів і глибини виїмки. На маршрутах області роботи тривають щоденно, аби закарпатці і гості краю могли пересуватися якісними та комфортними автошляхами, наголосили вода.